І тим часом під Маріуполем на Донеччині терористи напали на українських військових. Подробиці дізнаємося від Ельвіни Саїдбулаєвої, яка працює на місці події. Ельвіно, де саме це сталося і яка зараз загалом ситуація у передмісті Маріуполя? Гана, за минулу ніч бойовики кілька разів порушили умову Мінської угоди. Терористи напали на наших військових на північ від селища Талаківка. Загинув боєць позивним тракторист. Йому було 36 років. Залишилися двоє дітей. Родом він із Полтавської області. Був здійснений напад на машину, яка їхала з військовослужбовцями Збройних сил України. В результаті чого один військовослужбовців загинув, один отримав важкі поранення. Нападники вже було знищено і напад було відбито успішно. Ситуація на передовій залишається напруженою. В районі Волновахи бойовики знову обстрілюють наші позиції. Не лише з градів, але й з танків. За словами військових, сюди підтягуються російські бойовики. Вони рухаються з боку Докучаївська та Комсомольська. У такий спосіб терористи хочуть взяти Волноваху у кільце і відрізати її від Маріуполя. У районі Докучаєва вийшли порядка ще 30 єдиниць боевой техники, это российские грады. Вот. Со стороны Комсомольска на Волноваху подтягиваются порядка 50 единиц бронетехники, это танки и БТРы. Страдают мирные жители, в основном основная часть это мирные жители, то есть сносятся части поселков, домов. Вот. Ну, есть, конечно, и раненые среди украинских военнослужащих. І кілька годин тому спеціальна моніторингова місія ОБСЄ успішно провела перший політ безпілотників. Радіус польоту 100 кілометрів і вже розпочнуть моніторити ситуацію навколо Маріуполя. Більш докладніше розповім у 8-й годині. Ганно. Ельвіно, дякуємо, чекаємо свіжої інформації. Це була Ельвіна Саїдбулаєва, вона зараз працює у Маріуполі.